Жителі Будапешта планують нові протести на середу. Кажуть, завтрашні акції будуть дуже важливими, бо покажуть, скільки саме людей підтримують їхню позицію. Збиралися і напередодні, а у вихідні число учасників акції перевищило 50 тисяч. Мітингувальники проти підписаного в понеділок закону, який обмежує діяльність закордонних вишів. Згідно з новими правилами, такі заклади повинні мати кампуси не лише в Угорщині, а в країнах реєстрації. А ще закон зобов'язує ці виші пройти додаткову атестацію. На погодження формальностей – рік. Протести почалися навколо Центральноєвропейського університету Джорджа Сороса. Він зареєстрований у США, але не має там представництва, тому опинився під загрозою закриття.